До відзначення Дня міста Ужгород почав готуватися ще півроку тому. Як результат, у місті чимало різних локацій на площі Поштовій встановили знак «Я люблю Ужгород», який став своєрідною фотозоною. Неподалік на набережній Незалежності готують богреч, пропонують придбати різні дерев'яні вироби і, звісно, нікуди без сувенірів. Придбавши, є можливість долучитись до благодійності та зіграти у безпрограшну лотерею. Є? Один папірчик? Один. Є, давай. Що там? Магніт. Магніт, пластик. Ходи сюди. Вибирай магніт, який тобі подобається. Магніти вибирай. А ще курсує обіцяне річкове таксі. Не оминають громадяни так звану солодку вулицю. Вона в місті стала улюбленою локацією. В асортименті смаколики на будь-який смак. Мармелад, маршмеллоу, карамель, зефіри, джеми – все з натуральних інгредієнтів, запевняє Мар'яна Срума. Це ми робимо самі, лише з натуральних інгредієнтів. Ціни демократичні – від 20 до 40 гривень. Перехожі купують ласощі і собі, і у подарунок. Мевова і банан-кава. Банан-ківі. Рівень підготовки свята вже встигли оцінити і туризмознавець Олександр Коваль, і маленька ужгородка Наталка. Єдиний недолік сьогодні – це те, що трошки погода не зовсім тепла, так, дощ паде, але він моросить, і тому це не зважає теж гуляти, подорожувати містом. Хороший таким моментом відзначимо різні локації, де можна, є карта, куди можна ходити, що можна бачити. Солодка вулиця, м'ясна вулиця, знову ж таки, виставка проходить туристична, де теж різні гості можуть бачити наш потенціал і, знову ж таки, до нас повертатись. Мені понравились шарики, які там входять. Свято розпочали ще 22-го вечорі, триватиме воно до неділі. Особливим подарунком для гостей та жителів міста очікується виступ українських гуртів. Хочу привітати всіх ужгородців з цим прекрасним святом, з днем народження нашого чудового, прекрасного міста. І ми разом будемо намагатися створити такі умови, щоб до нас якомога більше приїжджало гостей, щоб ми всі були, проживали в комфортних, гарних умовах в такому культурному європейському місті. Як і презентували організатори святкування, Дня Ужгорода все вдалося втілити, окрім дитячої локації «Територія щастя». Через погодні умови її довелось перенести на наступні вихідні. Та не дивлячись на дощ і мряку, тут святкова атмосфера.